Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Я Тетяна Мілякіна. І традиційно під час карантину ми розпочинаємо наші ефіри з інформацією щодо захворюваності на коронавірус у Миколаївській області. Станом на 10 годину 18 травня в Миколаївській області нові випадки виявили у Врадіївському, Кривоозерському районах. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. У Врадіївському районі 19 нових випадків, у Кривоозерському – 3. Всього зареєстровано 262 підтверджених випадків COVID-19. Ну і до теми сьогоднішнього ефіру. Ветерани АТО, ООС і волонтери ініціюють створення у Миколаєві військового ліцею. Що дасть Миколаєву і Збройним силам України створення військового ліцею? Чи є суспільна потреба у такому закладі? Будемо сьогодні спілкуватися з нашими гостями. Я представляю Ілля Шполянський, ініціатор створення військового ліцею і голова громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Вітаю вас, пане Іллі. Доброго дня. Аркадій Степаненко, заступник начальника Миколаївського гарнізону з морально-психологічного забезпечення. Вітаю вас. Доброго дня. І Олександр Студенков, начальник групи цивільно-військового співробітництва. Також вітаю вас. Доброго дня. Ну і спочатку таке питання. В чому мета і завдання цього проєкту? Ну, я спочатку хочу сказати, що я точно не ініціатор цього вкрай необхідного проєкту. Ще в 2016 році відомий в Миколаєві волонтер Оля Малярчук і її чоловік, військовослужбовець, вони розпочинали, ініціювали цей проєкт. Чому попередніми керівництвами, очільниками Миколаївської обласної адміністрації це не було реалізовано і втілено, я не знаю, у мене немає на це відповіді, але ця тема піднімалась постійно. Вже 2 роки фактично цим займається Олександр Студінков і теж її постійно піднімав. Просто зараз такий наступив момент, коли формується стратегія Миколаївщини, Миколаївської області 21 по 23 роки, і саме зараз формування стратегії дуже важливо подати, тому що якщо воно буде в стратегії, то вже тоді буде значно складніше, скажімо, цей проєкт покласти під сукно. Хоча і таке ми теж в нашій історії знаємо. Чому мета? Мета в тому, що є два запити. Суспільств з одного боку, це військова машина України, це збройні сили, які постійно потребують контрактників, які постійно потребують людей, які будуть служити постійно на професійній основі в армії. З іншого боку, є дуже великий запит суспільства на те, щоб особливо в нашому суспільстві поки що традиційно хлопчиків, але і хлопчиків, і дівчат, надавати їм більш практичну, більш життєву, більш готуючу до якихось життєвих перипетій, в тому числі до служби в армії, підготовку вже в старших класах. Бо, ну, не секрет, що зараз діти, і я сам багатодітний тато, і мою родину теж не оминає особливість, а діти, безумовно, дуже замкнені на гаджети, дуже замкнені на соціальні мережі і комп'ютери. І в цьому немає нічого поганого, крім того, що це впливає в тому числі на фізичну, розумову, емоційний розвиток. І от для того, щоб комплексно вирішити це питання, тобто одночасно і для Збройних сил України, і для суспільства, важливо підняти цю тему. Ну, а наскільки це реалістично, думаю, що ми сьогодні це все з'ясуємо. Так. Я хочу сказати нашим глядачам, що на плазмі ми використовуємо відео Київського військового ліцею імені Івана Богуна, джерела Deutsche Welle і Радіо Свобода. Пане Аркадію, а чи потребують Збройні сили наразі такого закладу? І саме Миколаїв чи потребує? Чи є суспільна потреба в Миколаєві створення? Так, дійсно, це можна сказати, єдина область, де немає жодного ліцею. Військового профілю. Військового ліцею також. Справа в тому, що Миколаївський гарнізон, він займає 3 місце по кількості військових після Київського, Одеського гарнізону і Миколаївський. І саме у нас дуже багато частин і бригад, це є Миколаївщина, це є столиця морської піхоти. І нам самим конче потрібно саме ліцей. Це майбутні військові. Це спортивний, підготовлений особовий склад, який здатний захищати свою батьківщину, свою родину.
Пане Олександре, ви 2 роки, да, вже сказала, філія, займаєтеся цією так. ідеєю. Як ви, власне, ваш шлях до цієї ідеї? Значить, ну, мій шлях до цієї ідеї прийшов не просто так. Я проходив службу в Сумському ліцеї. Значить, був командиром взводу, офіцером-вихователем. Ідея наштовхнула так, тому що, ну і правда, що сказав Аркадій Степаненко, так що в нашій області це єдина з областей, які немає військового ліцею. Військові ліцеї навіть є в містах районного значення. Так. У нас такого немає. Значить, наразі скільки в Україні існує? В Україні 29 ліцеїв, з них є 2 державних. Ліцеї-інтернати з посиленою військовою підготовкою – це в місті Суми, та гімназія-інтернат з посиленою військовою підготовкою в місті Харкові. Значить, там навчається майже 600 чоловік в Сумах і Харкові. Але місто Суми, Сумський ліцей вже перейшов підпорядкування прикордонних військ. Ну і все. Також є 26 комунальних ліцеїв військових, які підпорядковуються обласним радам і місцевим органам. Наскільки ефективні такі заклади і як проявляють себе випускники таких закладів? Ну, проявляють вони з найкращого. Справа в тому, що зараз молодь наша, і хлопці такі, і дівчата, вони мало загружені, мало гуртків. Саме в ліцеї вони будуть під постійним контролем. Це одне. Потім вони в єдина форма одягу, харчування, це відпочинок батькам. Тобто вони прикладають якби, свої функції от, на вихователів. З іншого боку, майже 80-90% юнаків вони підготовлені, поступають до вищих навчальних закладів, як і військових, так і цивільних. І ми очікуємо, що це дійсно наші майбутні військовослужбовці. Планується це діти, випускники яких класів? Чи перехід середня школа, чи це вища школа, старша школа, можливо, буде? Минулому році був прийнятий новий закон про вищу освіту, за яким визначено, по-перше, що ліцеї – це може бути тільки 9-10 клас, виключення військові ліцеї, які мають підпорядкування Міністерства оборони. Ми зараз кажемо про Міністерство освіти. Наш ліцей ми його розглядаємо в структурі Міністерства освіти, а саме обласної державної адміністрації. І такі ліцеї, це може бути тільки 10-11 класи. Управління освіти, так? Обласний департамент освіти. Угу. От, це може бути тільки 10-11 класи. А там мусить бути не менше 4 паралелей, 4 класів на одному, на одній паралелі. Тобто не менше 120, не менше 240 дітей. Це от стартовий набір. І мається на увазі 9-10 і 11 класи. Значить, на даний момент наші пропозиції, і я вважаю, що вони є, ну, відповідають вимогам часу, це саме військовий ліцей, підпорядкування обласної державної адміністрації, яка є його засновником. На сьогоднішній день обласні державні адміністрації вже мають право засновувати саме військовий ліцей. То у нас от те, що перераховував Олександр, то у нас є військовий ліцей державні, а інше це ліцеї з підвищеною, в підвищеним рівнем військово-фізичної підготовки. То в даному разі це буде йти мова саме про військовий ліцей, але тільки 2 класи. На відміну від Івана Богуна, да, здається, і від Харківського. Харківського військового. Наскільки є потреба? На самому ділі, да, саме головне, як ми знаємо потребу. У мене є пропозиції, я вже направлю буквально на найближчі дні пропозицію в обласну державну адміністрацію ініціювати через школи Миколаївської області проведення серед батьків опрос 6, 7, 8 і 9 класів, чи хотіли би батьки, щоб їх діти після 9 класу поступали. Але ми поки що провели такі, ну, не репрезентативний, але тим не менше опрос в наших, наприклад, вайбер-група, де відповіло 406 осіб. Із 406 осіб
267 відповіли так, хотіли би. Чи хотіли би, щоб ваші діти навчались в військовому ліцеї? Близько 42 відповіли ні, не цікаво. І 100 з чимось написали, що наші не мають дітей або діти вже дорослі. Тобто переважна більшість людей, у яких є діти, зацікавлені. Ну, принаймні, це безумовно в специфічному нашому середовищі. Ми подивимося ще більш репрезентативні опроси, проведемо. Але на сьогоднішній день вже ми можемо впевнено сказати, що на перший набір діти будуть. Тепер, як це мусить бути організовано практично? Практично обласна... Ви маєте на увазі опитування, так? Ні. Ну, опитування, зрозуміло, це мусить паралельно. Це через суспільну думку і департамент освіти. А як практично заснувати і зробити такий заклад? Це може зробити тільки обласна рада з подачі обласної адміністрації. Тобто обласна адміністрація розробляє положення такого закладу, визначає, де він буде розташовуватись, визначає, які ресурси для цього необхідні, планується все. І після цього подає в обласну раду, відповідно, обласна рада або затверджує, або не затверджує відповідне рішення про заснування такої юридичної особи. Ми на сьогоднішній день впевнені, що і депутати, і чиновники, вони пристануть на цю пропозицію. Чому саме зараз? Ну, я думаю, що тут більше військові дадуть відповідь, але, ну, наскільки мені відомо, дуже велика проблема сьогодні з комплектацією Збройних сил і одночасно абсолютно непідготовленістю юнаків і дівчат до служби, ну, фізичної непідготовленості. Я зараз хочу про попит продовжити цю тему. Ми поспілкувалися з жителькою Миколаєва Анною Бойко, мамою трьох синів і дружиною учасника бойових дій на Сході України. І вона висловила своє ставлення щодо створення такого ліцею в Миколаєві. Прошу, пряма мова. Я за відкриття військового ліцею у місті Миколаєві, тому що я не хочу, щоб мої діти споживали наркотики, щоб вони грали у віртуальні ігри. Я за те, щоб вони поступалися в громадському транспорті місцем. Я бачу, що школа та батьки не в змозі зараз забезпечити все ж таки належне виховання теперішньому поколінню та дисциплінувати їх. Військовий ліцей це зможе. І все ж таки наші діти, це наші хлопці, це майбутні захисники, і вони мають бути обізнані в військовій справі. Ну, ми продовжуємо наш прямий ефір. Пане Олександре, а за якими напрямками планується будуватися навчання? Навчання буде визнано такими напрямками, як фізичне виховання та спорт. Це обов'язково. Військова дисципліна, це не оговорюється. Ну, і всі навчальні предмети, які є в школах, також будуть присутні в цьому навчальному закладі військовому ліцею. Це середня школа, все ж таки, закінчуємо атестат, отримуємо середньої школи, і відповідна професійна підготовка йде. Питання викладацького, педагогічного складу. Отже, щоб підготувати таку кількість психологічно мотивованих, готових до служби і в Збройних силах, і в подальшому навчанні, в вищих навчальних закладах має бути і підготовлений професійний викладацький склад. Пане Аркадію, ваша думка з цього приводу? Так, дійсно, і вірно сказала мати, хлопці будуть під постійним контролем вихователів. Це буде і медичне обстеження, і інше. Хлопців не будуть різного роду шкідливих звичок. Це паління, наркотики, алкоголізм та інше, які вони отримують там на вулиці, в незрозумілих компаніях. Що стосується викладачів, то це вони, по-перше, це будуть повага буде надаватися військовослужбовцям служби. Військовослужбовців звільнений запас, які мають досвід роботи з особовим складом, які мають педагогічний стаж. Це, як правило, представники структур морально-психологічного забезпечення, вихователі, які мають вже бути і на пенсії, і повністю вже мають досвід, будуть навчати те, що фактично необхідно на службі в армії. Особливі вимоги – це, можливо, військова освіта чи педагогічна освіта? Так, по-перше, це педагогічно, тому що вони мають, ми будемо підпорядковуватися Міністерству освіти, це в першу чергу, тому що будуть розроблятися і програми. Все це буде під контролем старших, тобто міністерства, і ми вже внизу, як кажуть, будуть навчатися, попередньо будуть навчатися.
ці викладачі. І потім вони вже будуть викладати цим курсантам, ліцеїстам. Угу. Ну, прототипи якихось навчальних закладів, які існують в Україні, можете назвати? Прототипи? За якими прикладами, можливо? Дивіться, як морська піхота, у нас є ліцей військово-морських сил. Керівник там військовий, капітан першого рангу Шмигановський Віктор Анатолійович. От. І також в нього є ряд майорські посади викладачі. Так як у нас розглядається на Миколаївщині поки не військовий ліцей, от, а саме цивільний. І будуть цивільні викладачі, але будуть військові приряджені в цей ліцей через Міністерство оборони, Міністерство освіти. Зрозуміло. І важливе питання, шляхи реалізації фінансування, орієнтовний план, проєкт, фінансування цього проєкту. Я хочу додати по викладачам, що велика кількість викладачів звичайних середніх шкіл, які свого часу закінчували, в тому числі військову кафедру, у нас в університеті Сухомлинського. Вони прийшли бойові дії в 2014-2015 роках. І в нашій організації таких декілька десятків, які викладають самі різні дисципліни, це учасники бойових дій, які служили зазвичай в офіцерських званнях. Тобто на сьогоднішній день кадровий резерв учасників бойових дій, які можуть викладати, він дуже досить серйозний. Окрім того, він може бути докріплений також військовослужбовцям, які будуть відряджені. Щодо фінансування цього проєкту, ну, з моєї точки зору, тут перше, мусить визначитися з матеріально-технічною базою. Питання складне, питання неоднозначне, але я впевнений, що на сьогоднішній день в Миколаївській області досить навчальних закладів, які постійно знаходяться в стадії реорганізації, укрупнення, там, переведення, ліквідації. Це йде мова про середні технічні заклади, це йде мова про інтернатні заклади. І це мусить приймати влада. Виключно влади, бо у них є всі для цього інформація. Реєстри, є приміщення, власне, так. Так. Де це мусить бути розташовано? З моєї точки зору, це мусить бути розташовано або в Миколаєві, або під Миколаєвом. І з тої точки зору, що в Миколаєві простіше буде вирішити питання із викладацьким складом. І по-друге, що в Миколаєві знаходиться, як правильно сказано, що у нас дуже великий гарнізон, дуже велика матеріально-технічна база військових частин, де я впевнений, наші учні зможуть також там проходити додаткові заняття. Тому буде визначено, яке буде приміщення. Угу. Тобто, яка буде будівля, який буде комплекс. І від цього, ну, я так думаю, що це йде мова про, безумовно, мільйони-мільйони гривень, але тут потрібно буде подавати на Державний фонд регіонального розвитку проєкт, і такий проєкт, безумовно, буде підтриманий на державному рівні, і, відповідно, обласна влада разом із державою разом реалізує цей проєкт. А цей заклад може бути окремо, чи можливо на базі якоїсь військової частини? Це, ну, реальний такий крок? Чи це таке окремо? Ні. Ні, так? Юридично неможливо. Тільки окремо. Тільки окремо, так? І це правильно. А приміщення власне чи все ж таки орендоване? Я впевнений, що на сьогоднішній день в структурі освіти Миколаївської області достатньо приміщень, які можуть бути перепрофільовані під ці завдання. На що має дати відповідь обласна рада? Так, однозначно. Це тільки їх відповідальність і їх компетенції. Ви у формі заявки, коли подавали до стратегії розвитку, яка сума передбачалася? Ну, там, розумієте, форма заявки передбачає, що потрібно щось вказати. От, то ми вказали із того, що я проаналізував, скільки коштують капітальні ремонти або реконструкції якоїсь школи, да, там, на 400-500 дітей. Тому приблизно ми приблизно це десь 40-50 мільйонів на 2021 рік. Але знову ж таки, це все залежить від проєктної документації. Кошторис, не знаю, може буде підібрано приміщення, яке буде ідеально підходити. Ну, я в цьому сумніваюся, що воно може сучасним нормам відповідати, але тим не менш. Тому це тут треба розуміти. І друге, це принципове питання. Такий заклад мусить мати повне технічне забезпечення. Це я маю навчальну зброю, спортивне знаряддя і так далі. Щоб знову це не була така, знаєте, що там будуть знову там з міру понітки збирати на цей заклад, і там всі будуть там щось шукати, самі купувати, батьки і так далі. Ні, це заклад буде ізначально зроблений таким чином, щоб він був на вищому рівні і став перлиною, скажімо так, військової підготовки України. Джерела інші, окрім державного фінансування, передбачаються? Можливо, грантовські якісь кошти, партнерські? Хто може відповісти на запитання? Передбачаються. Передбачаються, так? Да. В яких обсягах?
і органи місцевого самоврядування, і обласні, плюс волонтерські різного виду організації, благодійні. Це діти, це наші діти держави Україна, ми маємо їх забезпечувати і допомагати. Можливо, якась списана техніка може бути там відновлена і знову і туди поставлена для навчання? Що стосується військових, то ми готові залучити і свою базу, тобто територію, і проходження практики, навчання особового складу. Тобто діти, у нас є спортзали, свої тренажерні зали, які діти також зможуть відвідувати. Навчальні полігони? Полігони, так. Да. Ви вже спілкувалися з органами влади обласними, так? Реакція? В цілому позитивна. Але, напевно, є якісь але, так? Да? Ну, знаєте як, але у нас але в Миколаєві одне – це Миколаївський аеропорт. У нас це завжди але, бо на Миколаївський аеропорт у нас йдуть завжди всі гроші. І це так настрій на найближчі десятиріччя. Тому я маю надію, що замість цього безперспективного проєкту буде обраний проєкт, який дійсно покладе вирішення питань, вирішення майбутнього для сотень і сотих наших юнаків та дівчат, які зможуть обрати почесну службу у Збройних силах або в інших. До речі, можливо, це не тільки Збройні сили, це може бути Національна гвардія, це може бути МНС, це може бути поліція і так далі, служба безпеки. То це питання в тому, що дитина зможе обрати для себе професію захисника. От. І наше завдання – допомогти юнакам і дівчатам це зробити. Що може стати на заваді реалізації цього проєкту? Ви кажуть, була воля, решта буде. Нічого. Нічого, так? Подальші кроки в реалізації. Зараз вже, я зрозуміла, розроблений проєкт, ініціатива на перших етапах вже пройшла. Далі що? Я думаю, що перше – це подати заявку. Друге – щоб заявка була включена в проєкт стратегії. Третє – це відстоювати стратегію на депутатських комісіях і взагалом, коли вона буде прийматися в сесійній залі. Я не знаю, в цій каденції чи в наступній каденції це буде, але в цьому році ви це можете зробити. А ще паралельно треба, якщо принципово буде прийнято політичне рішення, включати в проєкт стратегії, паралельно підбирати майбутній комплекс приміщень. Я дуже надіюсь на допомогу і представників гарнізону, і інших громадських організацій, суспільства, волонтерів, і влади, яка запропонує якісь реалістичні. Для того, щоб ну, ми розуміємо, що якщо ми кажемо про 360 дітей, то це мінімум. Хотілося б, щоб все-таки було 500-600. Одночасного навчання, да? 360, хочу уточнити, так? От, не 360, 240, 240. Я прошу. 240. Да, я прошу вибачення. Це початково на перший рік ми плануємо брати. 120. Ну, це мінімальне те, що законом передбачено. Потім до 600 чоловік. І тому ми дуже чекаємо, що влада, вона буде реагувати ну, все-таки швидше, ніж це зазвичай буває. Все-таки би, ну, із області фантастики це 22-й рік. Це із області фантастики навчальні, але це реалістично. Якщо у 21-му році починати реалізовувати? Ні. А якщо в цьому році буде замовлена кошторисна проєктна документація, визначене приміщення на наступний рік. Буде вже визначено фінансування, то от теоретично на навчальний 22-23 рік можна буде там розпочати навчальний процес. Пане Олександре, як ви оцінюєте такі перспективи? 22-й рік. Я думаю, що це можна. Це реально? Це реально. І набір, і матеріальну базу визначити, ну, так? При реальному забезпеченні, відрядженню, вчасному відрядженні хоча б за півроку офіцерів для, ну, організаційно планового ядра якогось, який будуть організовувати це все і робити ці всі заходи, здійснювати. Я думаю, все. І взагалі треба думати навіть на майбутнє, якщо буде дуже великий конкурс, діти буде велике бажання навчатися. І буде дуже замало місць, може держава подумає зробити державний. А щодо навчання дівчаток також планується, да? Ну, з минулого чи тільки року, хлопці? Ні, я вам скажу, з минулого року в плані гендерного рівенства от, всі військові, навіть ліцеї, вже почали набирати групи дівчат. Це і в Богуна, і в військово-морському ліцеї в Одесі.
Тобто ми також плануємо... То Миколаїв буде не виключенням. Не виключенням, так. Я думаю, що на... Я, чесно кажучи, не знаю, як з точки зору законодавства, але мені що здається, що це навіть не закон. Ну, не якщо обмеження, дівчат, так, є так, по так, статевому визнаку. Ну, я взагалі в цьому не бачу логіки, тому що зараз захищати країну – це престижно. І ну, в армії Сполучених Штатів вже кількість жінок доходить до 40%. Тому ну, ми йдемо по цьому шляху і ми прийдемо до того, що рано чи пізно у нас буде там, ну, співвідношення хоча б 2 до 1 в армії. Тому мені здається, і один клас треба набирати дівчат. Я думаю, що наберемо. Ну, я думаю, що 30 дівчат з області Миколаївської набереться. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. І ми сьогодні у темі дня говорили про те, що ветерани АТО, ООС і волонтери ініціюють створення у Миколаєві військового ліцею і про суспільну потребу такого закладу у Миколаєві. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.